царстві за 3-9 земель. Двері із петель, он чули ж позлітали. Погані люди в гості завітали, попалили, посварили, коротше погуляли, всяко розважалися, підіймали пил, аж поки не з'явився Гупало Василь. Я ще не вигадав, де він був раніше, може собі спав, поки панувала тиша, може біля річки царапав натюрморти. І тут почув, як лаються незнайомі морди, а лорди повтікали, вони завжди тікають, відразу забуваючи про простих людей. Гупнув Вася першого, гупнув Вася другого, гупнув головного, решта і тікач. Наздогнав останнього, сплющив йому голову, підібрав мольберта і далі малювань. Про те, як Васін друг зненацька закохався у одну примудру, всіляко залицявся, дарував їй пудру, але вона примудра за нього не йшла. І попросив ти кореш, Васю далі ж мореш, не міг би ти, друзяко, сплавати туди. І всяко різномоднє, яскраво надприроднє, коротше усе імпортне, привези сюди. Вася каже добре, і поплив до сонця, туди де всі і бонці, дракони і кити. І по дорозі гади, лохі і конокради, всіляко намагалися перейти на ти. Гупало Василь, гупав їх усіх, за людську любов, за дитячий сміх. Привіз усе красиве, швидко одружив їх, і намалював всіх, хто на весіллі пив. Багато чого після того ще з ним було. Скрізь Василь всіх гупав, нахиляв зло. А потім каже: ша, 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 шановні, я бачу, всі ви зовні, а я тут відпочну. Ні, не ваші, не ваші, гроші ваші, не ваші, я краще співатиму.